Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Цю мелодію точно впізнають справжні прихильники сніданку вихідний. Саме нею розпочиналася кожна суботня та недільна програма. Доброго ранку! З вами сніданок вихідний. Так, Валентина Хамайко та Олександр Попов. І найближчу годину ми проведемо разом. За 7,5 років на ваших екранах з'являлися сотні цікавих героїв. Найкращі фахівці давали поради про здоров'я, красу, моду та садівництво. Перед ними треба вклонитися. Так от. То тако на колінах стать. Та ота тут. Кланяюся вам, кожного помідорчика, щоб він ріс великий, щоб він ріс спілий. І все це в постійному контакті з глядачами. Хеппі написав: "Я вас люблю". Дякую. Ми вас теж. А я разом із телевізійним змінювалося і особисте життя ведучих. Валя Хамайко народила четверту дитину. Саша Попов одружився. Минулого року до цієї парочки у студії приєднався третій – спортивний сусід Ігор Циганик. Але як все починалося? Перенесімося на понад 800 програм «Сніданку-вихідний» назад. 2 квітня 2016 року, 7:40. До першого ефіру «Сніданку-вихідний» 20 хвилин. Валя Хамайко бадьора та абсолютно спокійна. Я так цього вже давно хотіла і чекала. Все чудово. Саша Попов схвильований. Від хвилювання ви змогли заснути? Я ще хвилин 40 так питомо дивився, згадував, проговорював собі все, що треба нам сказати. І все ж таки зміг. 7:59. 3, 2, 1, ефір. Бережіть своє здоров'я. От як обрати найкращий сир. Кожну суботу та неділю о 8 годині зустрічайте сніданок вихідний. Так. Так розпочиналася історія «Сніданку вихідний». Бадьорі та натхненні ведучі чекали на наступні випуски. Перестав хвилюватися, все класно. Завтра я повернуся, знову буду хвилюватися, а під день знову я сподіваюся, що мені полегше. Саша, все буде, не хвилюйся, все чудово. Я рада, що у мене є Саша. Це правда, я бачила багато партнерів. А в мене є Валя. Прекрасно, дякую. Сніданок вихідний умів вражати. Так Валя Хамайко якось просто посеред студії доїла козу. Козу мені ближче, піджини, щоб я тут нисую. Іди сюди, дорогенька, іди сюди. Трошечки. А у 2018 році, коли завагітніла, до останнього працювала в студії. А після пологів вже через 3 дні повернулася в ефір. Це Валентина Хамайко, Валя, вітаю. Нічого не змінилося. Все нормально, я з вами. У студії проєкту її син Андрійко робив свої перші кроки. Під час ефірів малого нянчила вся команда. А коли Андрійко підріс, і собі став зіркою сніданку вихідний. Знімався разом із Валею у рубриці «Щоденник мами». Саша Попов за ці 7,5 років неабияк підтягнув свої кулінарні вміння. Став затятим садівником і висадив іменну яблуньку сніданку вихідного. Отак, отак, отак. Ось сніданок вихідний. Яблурка я. І навіть трішки спробував себе у ролі тенісиста, вершника та фігуриста. Звісно, як у будь-якій телеродині, між Сашою та Валею бували суперечки. Проте гумор завжди рятував. Чому у Сані був крупний план, а в мене ні? Я в тебе вилію зараз чай! Останнім часом у студії «Сніданку вихідного» стало ще гарячіше. Адже до битв кулінарних додалися суперечки спортивні. Бо ти кажеш про людей, які забувають гол, але забуваєш про людей, які дають їм пас. Саш, дай паузу. Дай, я зараз подумаю, потім поговорю. Подумай, треба подумати людині. Спортивний коментатор Ігор Циганик спочатку заходив на ранкові ефіри у статусі сусіда, але зрештою переїхав остаточно. Він тішив глядачів історіями та нерідко давав проводити над собою експерименти. Ой, ні-ні-ні,
Вибачатися не хочу. Ні-ні-ні, хай росте. А ще Ігор став заслуженим натирачем проєкту. Поки Ігор робить краще, що він вміє в цьому житті після коментування футболу, натирає, трошки музики. У мене ще двоє дітей. Давайте. 7,5 років в ефірі. Понад 800 програм. Тисячі гостей і експертів. Сотні приготовлених страв, музичних номерів і танців. На піку кохання приходить хвиля до берегу. Ми дякуємо кожному глядачу, що розділяли з нами ранки субот і неділь. Ділилися особистими історіями та рецептами. Вчилися разом із нами та вчили нас. Усіх обіймаємо. Ваш сніданок вихідний. До зустрічі! Отака так. Історія, друзі. Отака історія. Володимир Хамайко, Олександр Попов, Ігор Циганик. Ви знаєте, я хочу сказати про колег. Дуже ми трошки хвилюємося. Ну, та вибачте, будь ласка. Це життя, але ну, маємо все право. Маємо право прожити ці емоції, це прекрасно. Наші колеги не на роботі, наші колеги не на каналі «Один плюс один Україна». Наші колеги, друзі, вони вдома. Це дім. Валя Хамайко більше 100 рецептів. Поєднувати з материнством, роботою, натхненність, суцільна доброта. Саша Попов, унікальний крутий актор український, ведучий української телевізії, з фантастичним почуттям гумору. Сашу можна цитувати. Своя фан-база нашої глядацької аудиторії. Ігор Циганик доєднався, вийшов за рамки спортивного глядача і став ведучим сніданку вихідний, у якого, що не спитай, на все є відповіді. І своя це душевна історія. Історія. Так про все, про пиріг, про олівець, про якусь історичну подію. Друзі, ну от, власне, хочеться ще більше поговорити про той період, який був, ці 7,5 років. Так, і це ж якраз ми очевидцями були з тобою, так. Руслан, так, коли запустився і стартанув перший спочатку ефір сніданку. Спочатку одного котика, вихідних. Потім двох занесли потім в студію. Потім двох. Ось зараз оцей... Ці перші моменти. Ці перші моменти першого ефіру пішов кіт. Такий товстунець гарний. Ви пам'ятаєте перший ефір? 7 років тому. Я пам'ятаю абсолютно все. Я навіть пам'ятаю тракт. Я пам'ятаю, як тракт, на тракт прийшов Саша. І з ним було настільки легко і прикольно. А Санька вчора розказав. Каже, я теж тебе пам'ятаю. Я більше пам'ятаю. Я пам'ятаю, як я прийшов. Ми тут сиділи. Треба було поговорити на якусь тему. Ми говорили про ранкову каву. Якраз тоді я дуже пам'ятаю, що я готувався. Я подумав, ну, ранок точно не починається з кави. Ми в сучасному житті ранок починається з у нас вже з тілі. В каналі, оце все з телефону рано починається, а не з кави. І я кажу, Валь, а ти сиділа в бігудях. Таке враження, що ну навіть не чекала. Ну, тобі, ну, запускайте ще одного, зараз швиденько, і він звідси зникне. А яке у тебе враження було від Саші, а в тебе від Валі? От, слухай, мені було настільки з Санею легко, і це був той момент, коли вже, знаєш, всі надії були майже втрачені, тому що дуже було багато класних начебто хлопців, але не було такого, знаєш, ранкового затишку і дуже приємно. Бо тут важливо був і тембр голосу, так. І все. Ну, у нас трактувалося багато людей, навіть Тимур Мирошниченко, а з його потужним голосом, ага. Так ми так чи треба зранку трошки тихіше. І тут, коли прийшов Саня, ну, класний був тандем з перших секунд. І я пам'ятаю, ми ходили, і всі один одному, але ж класний. Ну, його ніхто не знає, але ж дуже класний, правда? Пробуємо. Ну, і отак, буквально, скільки пройшов? Тиждень, як ти пішов одразу в ефір? Два тижні. Від тракту до ефіру. Надзвичайно важкі стресові для мене були 2 тижні. Я не трактувався. Мене ніхто не трактував. Я спав на коридорі. Це було 4 березня. Спальнику. Люда і Ігор тоді сиділи, вони готувалися до ефіру. Йшла продюсер Юлія Володимирівна Жмакіна. А це вже війна повномасштабна. Війна, повномасштабна війна. І каже, ти що робиш? Я кажу, сплю. Вона каже, вставай. Каже, тут ну, треба програму провести. Давай до нас. Я кажу, так я в спортивному костюмі. Вона каже, оце якраз і прикольно. В спортивному але костюмі. Розумієте, це вийшли... філософія життя да. Ігоря. Нікуди не квапитися. Ні, нічого не робити. Я полежу, і воно до мене прийде. Потім ми тобі хотіли. Тимура Мирошниченка міряли з продюсерів. А потім, так. Потім мені каже, слухай, ну спортивний костюм тебе багато? Я кажу, ну один. Вона каже, ні, давай будемо щось робити. Дали Єгора рукава дуже довгі.
студії. Ні, там була просто така студія. Тимура Мірошниченка, в нього такий, ну, образ був. Коротше, я сидів, штани в мене були, ну, до колін, трошки нижче колін. Тут був піджак такий, знаєш. І я сиджу за столом, так красиво, все гарно, ми ведемо програму, там щось розказуємо, Люда, Степан, кіт Степан, ну, така, знаєш, якби жива бесіда. І потім закінчується студія, я виходжу, я в таких підірваних штанах, знаєш. І вся студія така, Ігор, ну, у нас є ще відео, так само підготувала наша команда от тих якраз таких перших ефірів в сніданку вихідному, як ти з'явився. Є? Ану, давайте. Принесіть на шатир. Ой, ні, я більше не хочу, ні, я не росте. Я не піду на депіляцію, це так боляче. Руслан, це так боляче. Це поки що була епіляція, я після цього теж не треба. Ну не йди, Руслан. Ні, ну якщо Валя зробить анестезію, а вона вміє своїми руками. Ми народжували з тобою в ефірі практично. Ой, ну це взагалі окрема історія. Ми дійсно, ну це мало знають глядачі, але я відверто народжувала з Русланом. Просто кожне, ми скільки з тобою були на зв'язку? Поясни, зараз поясню. Ми на зв'язку були з Русланом, мені здається, хвилин 40. Тому що у мене була моя тактика. Ну, четверта дитина, я розуміла, що мені потрібно відволікатися. Я відволікалася телефонними розмовами. І тут, коли я вже дихати не могла, говорити не могла, дивлюся, в мене висвічується Руслан. Я думаю, я йому вже нічого не відпишу, я візьму трубку. І Руслан телефонує мені по відеозв'язку. І я вже в цій пологовій палаті стою так. Да, Руслан. Зараз буде, зачекай, я зараз пробігу. Тебе дуже важлива розмова. Давай. Руслан перелякався, і в нього був такий потік шалений емоцій. Він ходив, Валічка, що вже, болить, дивись, у мене тут гарнітур. Гарнітур, тут ти та. Слухайте, це фантастично, фактично от родина. І Валя потім з Андрійком ходила на роботу. Тут Андрійко, тут студія, тут ефір, тут камера, тут Саня. Я тобі так вдячна, тому що зі мною чоловік сидів спокійно, він знав, я в надійних Руслананих руках, ми зараз на цьому, на розмовному жанрі. І тоді, коли я вже зрозуміла, що в мене залишаються лічені хвилини, я кажу, Руслан, все. От Саня, чекай, я хотів би спитати, от за ці всі роки, от як ви одне з одним, я не бачив, щоб ви сварилися, я не бачив, щоб у вас тьорки якісь були. Ну, я бачив. А, було? Я бачив. Бо дивіться, ведучі, це не роль, це не місія, це має бути хімія, бачиш, правильно хто сказав. Бачиш, яка в мене сива борода? Ой, та ладно, щоб відвалити. Вона початку була, ми бачили, не сива. Вона з'явилася, коли я прийшов. До того в тебе було все нормально. Як вирішували конфлікти? У нас дуже відео є. Він дуже гдирав постійно. Скільки ти насипаєш? Давай, перекладай на українську. Як? Задирався, підколював. Не, знаєш, ну не конкретно. Тримав в тонусі. Скільки ти насипаєш? А чого ти от так насипаєш, а не так насипаєш? А скільки тобі ложок тобі треба туди покласти? Ну це нормально. А я перших три ефіри взагалі дивився з відкритим ротом. Для мене це була якась магія, що тут щось робиться, готується. А потім ще їсти можна. Потім мені дали на тарата. У нас, до речі, є відео. Давай, подивимося, що там за сварка була. Офісний, деловий стиль. Ну і також сучасне сучкання з футболом. Ти бачиш? От які важливі події кожен з вас прожив. От бачите, яка енергія. Ну, що бачите? Ви бачили це щоранку, оцю синергію між всіма ведучими, цю щирість. І хочеться, ти знаєш, зараз поговорити більше про глядачів, тому що ви в першу чергу думали завжди про них, от про той важливий меседж, про ті сенси, які були в сніданку вихідному. Як зробили людей своїми? Ти знаєш, ми в певний момент відчули, що це велика сніданківська родина, і ми почали так звертатися до наших глядачів, бо ми відчували їх в кожній подорожі, в кожному від'їзді. Ми завжди кидаєш їм якесь посилання, а давайте зараз про це поговоримо. Проходить 2 секунди, і ми вже бачимо відгук ось тут, в наших планшетах, в наших смартфонах. Ми бачимо, у нас був постійний з ними діалог. Ми зустрічали, я буду про себе, зустрічала цих глядача в потязі, я зустрічала на вокзалі, я зустрічала в магазині, і це було дуже круті і щирі розмови з тим моментом, що Саші передавайте вітання, ніби він там десь у мене під боком живе. Але це класно. А що, одружували вас, да? Історія. Ні, давай, нас не одружували. У нас була навпаки історія, що періодично Валя, маючи 4 дітей, могла сказати «син». А, Валь, ну, не давай. Саня, а сина, я пару разів сказала. Ну все. Ну і мені довелось бороду відпустити, ну хоч трошки, щоб... І трошки посивіти її. У мене була історія, коли я приїхав до Львова. І так думаю, поп'ю каву там при вокзальному кафе, тому що мені треба було там дочекатися. І це перший раз, коли мене пізнали по сніданку. Не як футбольна комутатора, по сніданку. Та. До речі, мене кажи. Цей. І при вокзальне кафе я замовляю каву, стою собі за столиком, і приходить такий підвипивший такий, знаєш, такий чоловік років 65 з чаркою.
каже, слухай, а давай випий зі мною, я сфотографуюся, мені жінка ніц не скаже. Каже, я скажу, що я з тобою. Каже, вона тебе кожної неділі. А ти знаєш, що тебе діти люблять? Тебе діти люблять. Сказати. От ми їхали з Тарасівки, і наші колеги говорять, а ви знаєте, що у Ігоря Циганика ціла фан-група. І вони кажуть, що вони тебе не знали, навіть що ти спортивний оглядач. Вони тебе знали, як ведучого сніданку вихідний і ну, безмежно. Я просто можу Ігор, Ігор – це людина, яка може сказати, наприклад, сервіс на 48 мільйонів персон. І вона просто... збудити просто всіх глядачів, які почнуть присилати цей сервіс. Та я ну що рахував це? Я так думав, 64. Ну 64 прибори. Слухайте, ну от ваш любов глядачів до вас, вон її одразу видно і завжди в дописах, дуже активно завжди глядачі коментували те, як вони реагують на вас, коли ми зустрічаємося десь разом, працюємо на фестивалях разом. І також зараз такий шквал коментарів від наших от просто глядачів. Просто подивіться, я зайшов у пост відповідний, де сказано, що сьогодні сніданок вихідний, наші колеги і велика команда сніданку вихідний, для них це останній ефір. Лише у вихідні дивилася, дуже шкода, це частина смайликів, немає. Просто люди зі сльозами. Кінець епохи. Кожна вихідний почалася з вами. Не можу повірити. Подивіться. Дуже прикро. Не можу. І цих десятки повідомлень. Такий. Зайдіть кожен на сайт, на допис Єгора Гордієва, де він сказав свої слова і рефлексії з приводу команди сніданку вихідного. І люди там серед іншого пишуть, може петицію на повернення? Як думаєте, може петицію? Нам принаймні буде приємно. У нас в інстаграмі 891 тисяча підписників. Для петиції треба 25. Я думаю, швидко наберемо. Тиць. Ні, я ще одну історію хотів розказати. Що таке робота в прямому ефірі в сніданку, після якого в мене трошки зламався. Ти оцю історію про Саню? Ні, про Саню, про Руслана ще одну історію. Про Саню, я історію теж, в мене теж дуже цікава історія. Але про Руслана. У нас був включення Поворознюка, його ніхто не міг включити. Його ніхто не міг, він там десь ховав. Це березень місяць. А я його дуже добре знав до війни як президента футбольного клубу. Ну, ми домовилися, що вмикаємо. А він знає мене як людину дуже таку статечну. Я ну практично ніколи не використовую там нецензурну лексику. Нецензурну нормативну лексику. Матюки. І він зі мною так ніколи не спілкується. І він вмикається. І от Руслан його провокує. Він каже: типу, скажіть віршик, заспівайте пісеньку, заспівайте пісеньку. А я ж бачу, він дивиться на мене, можна чи не можна, можна чи не можна. І в нього такі, знаєш, сумні, очі бігають, а Руслан дотискає. А ти що? А я мовчу. Я мовчу, тому що... Ти можна, а я кажу, не можна. А я мовчу, тому що думаю, ну, вони господарі, я не знаю, що тут можна, що тут не можна. Дайте мені час, я переїду, я все скажу. Він розказує, він заспівав цю пісеньку, думаю, ну все, тепер я поняв, що в сніданку можна все. Ну, от, власне, ще от з Валею, так само з Ігорем Цигаником, ще ви матимете можливість бачитися, будете до нас приходити в гості, так, і ще буде така можливість, сніданок вихідний. На жаль, ти знаєш, у мене таке відчуття, оце моя чуйка, що тут крапки не буде. У мене таке відчуття, що це три крапки, і сніданок вихідний, як проєкт, з тим самим складом він повернеться. От я так перетворений, оновлений, пережитий, переосмислений. Ми дуже сподіваємося. Мені зараз хочеться дуже обійняти Саню і Ігоря, тому що ми відверто дуже здружилися за цей період. Ми стали такою трійцею. У мене жінка до Валі їздила вже нормально, вже все нормально, немає ніяких там проблем. Тому що ми разом, і ми відчуваємо це якусь шалену силу. Я дякую нашим глядачам, я дякую нашому проєкту, і дякую хлопцям, що ми змогли ось так здружитися і стати такою єдиною силою. Я сподіваюся, що далі разом по життю. Сані, так, будемо сім'я. Бачитись. Саня тут із нами. Олександр Попов, Ігор Циганик, Валентина Хамайко. Наша родина спільно з вами, шановні глядачі. Невеличка пауза, і ми продовжуємо. Продовжуємо прямий ефір. Дідусик, усі. Курче. Так. Цього року так важливо пам'ятати, що ми одна велика родина. Бути в компанії близьких і прекрасних. Ділитись теплими спогадами. Тримай. Обережніше. Мріями про маленькі перемоги і одну велику для всієї нашої родини.
Ось, бачите, до нас приєдналася вже Неля, Єгор. Так, ми в ефірі. Ми трошки рвемо. Марта Адамчук, де? А вона вже там підійділася. Ви знаєте, сьогодні особливий ефір. Просто частина, ми командою, сьогодні у нас останній ефір сніданку вихідний, і це трошки щемно. І для нас, і для наших колег. Тому абсолютно щирі сльози тут у наших колег. Люда, Неля, хлопці. І ви знаєте, я хочу ще сказати великій команді, яка поза кадром сніданку вихідний. Спасибі Юлії Жмакіні, Володимирівні, мені за те, що вона знайшла, вона повірила, вона надихнула, вона згуртувала, вона дала можливість реалізуватися багатьом людям. І це ми з вами. Ну покажіть, будь ласка. Це не тільки ведучі, це велика команда, яка працює, правда. Покажіть нашу Юлю, не нас, покажіть нашу Юлю. Редактори, які працювали в сніданку вихідний, тому що зараз це пауза для всієї команди. Тому це велика наш продюсер Юлія Володимирівна Жмакіна. Так, яка... Прекрасний інтуїт, яка вміє збирати людей так, що потім виходить отаке тепло і якась така величезна сімейність. Це велика робота насправді. Знаєте, що думаєте, хтось там писав, от у вас як, написаний сценарій там чи ні? Що там, суфлери є якісь чи ні? Це справжня хімія. Якщо її немає, це велика робота. От як ви в сім'ях живете, приходите по-різному говорити, так воно і є. Тільки ще є відповідальність перед вами. І це все от такому великому дуже заводі, який ми називаємо домом, і все і виробляється. Ви бачите, як Ігоря на дивані знайшли? І що вийшло, да? Зараз назад покладемо. Юля каже, Ігоря, що ти тут лежиш? Ану, вставай, ти говори, я встаю, а що треба? Давай отак. Колеги, витрутіть. Наш ефір триває, поряд з нами ось Євген Хмара, Марта Адамчук. І я знаю, що буде сьогодні особлива пісня. Особлива пісня, яка була написана 16-го року, тоді, коли вже тривало вторгнення Росії в Україну. Написала цю пісню гурт «Антитіла», але вона сьогодні має особливих сенсів для кожного з нас. Тому дякую, що ви сьогодні з нами в такій важливій миті для нас, для нашої команди. І ця пісня звучатиме. Хочеться ще почути від вас про вашу мрію в 24-й рік, яка вона є, які плани і що там має бути. Мені здається, що ми якраз піснею все скажемо, тому що зараз ми загадуємо всі, загадуємо миру для нашої країни. І знаєте, завжди бажали веселого Нового року, а зараз ми бажаємо мирного, щасливого, спокійного Нового року. І нам теж дуже приємно, що ми в такий особливий день сьогодні з вами. Це вже гарна традиція, але ці сльози, я не знаю, як ми зараз будемо співати. Але це дуже чесно. Ми вам дякуємо за те, що кожен ефір був таким. Спасибі. Так, він був чесний. Я хочу додати, щоб всі, кожен українець тримав цю вертикаль під назвою «Світло», бо світло завжди долає любу темряву, а у темряви сьогодні є назва, ми її знаємо. Тому давайте з вірою на серці віримо в те, що 24-й рік – це буде рік нашої великої перемоги. З Богом. Дякуємо. Ну що, за мить неймовірний музичний номер для вас, для наших глядачів. Ми з вами чесні, ми з вами щирі, ми з вами такі, які ми є у житті. Тому дякую вам за всі теплі слова, за ті обійми, які ви нам даруєте при зустрічі. Ми залишаємося для вас такими. Команда «Сніданку» для вас кожний буденний день. Прокидайтеся з ними, пишіть. Ми живемо для вас, ви для нас, бо ми всі родина.